Мене звуть Пітер Вільямс, я з Австралії, і дуже маленько містечко, де всього на всього 25 тисяч людей. І я обожнюю їздити на скейтборді, і окрім багато інших речей, я навчався в університеті в Сіднеї, і 25 років тому у мене була дівчина, і вона працювала в Лондоні, і я приєднався до неї, і ми багато подорожували по Європі, коли в нас були ці вихідні, ми їздили в Амстердам, Париж, Барселону тощо. І наприкінці, в кінці піврічного контракту в Лондоні ми об'їздили всю Європу і навіть були в Східній Європі, в Празі, у Берліні, ми з'їздили в Стамбул, в Афіни. І отже, одного дня я сподіваюся, що я зможу відвідати Україну, коли все буде добре. Я розумію, що ви намагаєтесь справитись з цією ситуацією з найкращим чином, як можете, і я відчуваю багато емпатії до вас. Тож я хочу поділитися деякими ідеями, які ви зможете використовувати для себе. І я хочу розповісти про свою колегу. Ми разом також працювали в Гонконзі. І ми опинились в Сінгапурі з 2001 до 2010 року. Вибачте, це та сама дівчина. Вони одружилися, в них потім народилась дитина, дівчинка. І вони продовжили вчитись. І до 10-го року вони вчились, коли він вже... І він отримав, Пітер отримав MBA, і потім він отримав наслєдство, і вони вже покинули Гонконг. На слайді написано два слова «innovation and adventure» – це інновації та пригоди. І ідея полягає в тому, щоб поєднати ці дві речі в своєму житті. Це мій клас з MBA. Я навчався в виконавчому MBA. І я вчився в Чикаго, в Сінгапурі, в Лондоні. І це чикагський кампус. 90 людей, які приїхали з усього світу, з Африки, з Азії, з Кореї тощо. Отже, я перезнайомився з купою різних людей, з різних промисловостей і сегментів економіки. І мені подобається працювати з людьми, чути їхні історії, їхні проекти і чим вони, що вони люблять. І у нас було декілька інтересів, які ми розділяли, і це могло ставати основою для колаборації. І це моя ідея, що можна сходитись по питаннях, які нас цікавлять разом, і створювати бізнеси разом. І щодо Гонконгу, було важко подорожувати туди останні роки через те, що Гонконг закривався. І моя дружина не бачила своїх батьків вже 3 роки через цю ситуацію. І основна ідея, яку я хочу поділитися з вами, я отримав цю ідею від цієї MBA-програми в Чикаго. Чим більше ви робите цих перетинань між різними індустріями, віковими групами, між знаннями, тим більше
ви можете отримати практичного сенсу з таких поєднань. І я працював тоді в банку, і один з банків був дуже відокремленим, і він займався тільки якимись вибраними видами діяльності, а інший банк він вкладав в нові технології і постійно відстежував інновації. І якби ви почали розглядати ці два банки, то ви б подумали і подумали, в який я хочу інвестувати, то ви б однозначно обрали той, який більш відкритий до нового. Бо цей банк буде розвиватись, в нього є доступ до нових технологій, і він стає інноваційним. І мало ймовірно, що той консервативний банк може розвиватись настільки ж сильно, як відкритий банк. Ідея покласти свій бізнес на ризик продуктивного випадку і є в основі цього фреймворку. Якщо ви подивитесь на таких людей, як Генрі Форд, Стів Джобс, ви можете побачити, що такі люди мають щось подібне. І це рівень їх зацікавленості і масштаб їх особистості. Тому щось подібне в вашому житті, в вашій індустрії, в якій ви працюєте, може бути абсолютно революційним для інших людей. І якщо ви будете докладати те, що ви знаєте, до інших індустрій, це може породжувати цей виток інновацій. Тому, коли ми використовуємо, наприклад, технології для якихось звичайних речей, як от, наприклад, використовувати технології для таксі, народжується Uber. І Стів Джобс, його історія така, що він доклав використання технологій до звичайних технологій, таких як Xerox, і він придумав спосіб клікати на іконки замість того, щоб пересуватись по меню. І в нього був цей інсайт, коли він розглядав кнопки на Xerox апараті, і він застосував це і зробив свій інноваційний продукт. Тому і ще цікавий факт про його життя, що він відвідував класи з каліграфії, і саме там він отримав ці інсайти, цікаві ідеї про те, що можна використати дизайн і застосувати цей дизайн до технології і зробити його настільки ж простим і пощадливим, як і сам підхід до каліграфії. Моя історія така, що я мав дуже багато подорожувати, наприклад, коли я їхав з Лондона в такі містечка, як Оксфорд, тощо. And if it was an hour, it would show a hamburger and chips and, you know, Coke. And just я використовував приклади. Тобто, скільки продукт, наскільки швидко можна зрозуміти продукт, який ви продаєте.
продукт на чашечку кави, на чашечку кави та мафін, чашечку кави, мафін та картоплю фрі тощо. І один з таких прикладів – це Макдональдс. І якщо цю ідею застосувати до банкінгу, у вас, наприклад, є 2 години до польоту, і фінансовий консультант може з вами зустрітись і поговорити про страховку чи пенсійний фонд. І це мене призвело до думки, що я можу застосовувати цей принцип для будь-якої індустрії, не тільки для Макдональдса. Отже, наступний фреймворк, діаграма – це коли ви себе ставите на ризик продуктивного випадку, і саме там відбувається ця пригода. Ви ризикуєте, і може відбутись щось цікаве в зв'язку з цим ризиком. Це може бути якийсь магічний випадок, може бути Евріка тощо. But he boiled all of his research down to a single phrase, which is the one that I've written at the bottom here. Put yourself at risk of productivity. Я ще раз зачитаю цю фразу. Вмістіть себе у ризик продуктивного випадку. Наприклад, візьмемо цю ситуацію. Сьогодні ви приєдналися до Zoom-коло з якимось чуваком з Австралії, і, можливо, щось цікаве відбудеться з вами. І це може надати вам щасливий збіг обставин, який поведе вас у новому напрямку. Можливо, щось з моєї лекції, якісь контакти, які ви отримаєте з цієї лекції, щось вам допоможе створити новий виток у вашому житті. І, наприклад, ви починаєте бачити якусь тему в новинах, ви потім ви ділитесь цим з якимись людьми. З мого власного життя, коли я переїхав до Гонконгу, я почав використовувати цю мантру, яку ви бачите на екрані, для багатьох рішень, які я приймав в житті. Коли з'являлися якісь щасливі збіги обставин чи обставини, я міг говорити «ні», але я зрозумів, що ми можемо навчитись набагато більше чомусь один від одного, коли ми потрапляємо в такі обставини. Тому з корпоративної точки зору, коли я використовую цю ідею, застосовуючи до власного життя, починають траплятись цікаві речі. З'являються пригоди. Я описую ці історії в своїх книжках, тому що я думаю, окей, хтось може прочитати це в книжці, і потім в людини може виникнути цей щасливий збіг обставин, яким вона скористається. Тому, коли я переїхав в Гонконг, я почав відвідувати купу різних івентів, наприклад, TEDx. Я відвідував зустрічі стартаперів в Гонконзі. ТПП.
освітні центри. Наприклад, мої діти вчилися в школах, і я зустрічався з батьками цих дітей. Одне з улюбленіших моїх спільнот – це креативні ранки. Creative mornings. І зазвичай всі ці спільноти, вони шукали тих, хто може говорити. Тобто питання в тому, що ви можете робити зі своїм вільним часом. Можете просто дивитись телебачення, або ви можете інвестувати у свій час та енергію у якийсь освітній процес. Ви можете будь-яку нову навичку. Ви можете почитати книгу, чи сходити на якусь освітню подію, чи нетворкатись. Печа Куча. Це такий презентаційний формат, де він дуже візуальний. Ви бачите, що багато моїх слайдів – це просто фотографії. І на цьому форматі презентації Пека Кучу у вас є 20 слайдів на 20 секунд, і ви маєте розповісти історію. І це один з моїх найулюбленіших форматів презентації. School of Life з школи життя з Лондона. Я дуже вам раджу відвідати цей веб-сайт, він просто чудовий. І також я зустрічався з цікавими людьми, наприклад, ТПП, де я зустрівся з однією людиною, яка перейшла у бізнес-зустріч. І ми потім зустрілися ще на вечерю і на гольф. І в цій ТПП було 120 людей, і я інтроверт. І я віддаю перевагу одній гарній розмові, аніж ходити і нетворкатись з усіма людьми в кімнаті. Змінюючись цими бізнес-картками, я ніколи не зможу мати цю глибинну бесіду за такий короткий проміжок часу. Але, спілкуючись з однією людиною, я можу тоді присвятити півгодини і мати ці гарні зв'язки пізніше. І отже, я зустрівся з людиною, в якої був криза середнього віку, і він вирішив доєднатись до байкерської спільноти. Він подорожував на мотобайку і зупинявся в азійських різних громадських організаціях, благодійних організаціях, які дбали про різні волонтери, дбали про різні верстви населення. І мені було дуже-дуже цікаво познайомитися з цією людиною. І це ще одна людина, з якою познайомився. І це людина в футболці. І його футболка була інтерактивною, вона реагувала на звуки, на музику і underground newsletter saying interesting things that were happening in the city. And і він випускав таку підпільну газету, де він розповідав, що цікаво відбувається у світі. І коли він перевдягався в костюм, він був вже юристом з логістики. And he said, look, what are you going to do with all this raw material like the upholstery from the seats?
And they said, well, nothing, you know. He said, well, okay, how much is it if I buy it off you? And they said, oh, you can have it for free. And he didn't know what he was going to do with it at the time. У нього залишалось купа цих залишків від роботи в логістичних компаніях, і він не знав, що цим робити, і потім він знайшов дизайнера, який почав використовувати ці залишки, і вони почали створювати дизайнерські таксі в різних кольорах, які їхали одна там на якийсь остров Калун, і блакитні їхали в іншу частину міста, і зелені ще якось. І мені здається, що це ідеальний спосіб познайомитись з Гонконгом, подорожуючи в такий таксі. І потім він почав ще одну лінійку продуктів, це вже були годинники. Він мене відправив на свій сайт, там була купа годинників, одні з них були червоні. І я почав, мені дуже хотілося саме червоний годинник від цього дизайнера, і я зміг замовити з цього сайту саме червоний годинник, як я хотів, і ми подружились, і those talks and MC for some of them, and I've also introduced him to Creative Mornings, and he's done some amazing projects. І потім я вже ввів його в свої спільноти, в Creative Mornings тощо. І найцікавішим на його сайті було те, що він написав: зв'язуйтесь зі мною за будь-яких питань. Наприклад, якщо комусь було цікаво створити брендинг для їх компанії, вони могли написати йому, і він міг допомогти їм. І так він почав працювати з великою мережею готелей. Він працював з гімназією, в якої була цікава назва Look Good Naked, або виглядай добре, коли ти роздягнений. Тому і ми почали співпрацювати разом над цими проектами інколи, і все це стало можливим саме тому, що я вирішив зі 20 людей на цій вечірці підійти до однієї людини у дивній футболці. І тому ідея полягає в тому, що якщо ви розумієте, як виникають ідеї, ви можете це використовувати і застосовувати в майбутньому. Я дуже пов'язаний з TEDx-ом. TEDx жінки, TEDx освіта, TEDx молодь у Гонконзі. І я подумав, що в моїй доньки є цікаві друзі. І я подумав, окей, моя донька може це зробити, вона пише вірші, і вона могла приймати участь в TEDx молодь. І я курував одного зі спікерів на TEDx івентах, і 5 з цих спікерів стали моїми друзями. Один з них був каліфорнієць, його бабця і дід були з Гонконгу. І він створив всесвітні серії вечорів, і ідея полягала в тому, щоб запросити 5 цікавих друзів і спілкуватись про щось цікаве. І
Ця ідея була побудована на трьох питаннях: в чому твоя історія, що ти робиш? Наступне питання: які проекти ти робиш? Стартапи, книжки, ГО або щось. І останнє запитання – це ти мені розповів, що тебе турбує, і що ти, що потрібно зробити, щоб масштабувати те, що ти робиш. І він створив ці BALA, можете загуглити, такі вечорниці, де вони відповідали на ці запитання, люди це слухали і надихались. But, you know, when you do find people that are happy to be go-givers instead of go-getters, then some interesting things start to happen. So, тому, коли ви знайомите з людьми, яким цікаво допомагати іншим людям, навіть якщо це їхня егоїстична мета, в будь-якому випадку, це набагато цікавіший спосіб спілкування і мережування. And they'll say, yeah, I've booked a restaurant. 10 people I don't know will converge and we'll have a great dinner and we'll follow the same format. Ще одна історія про цей формат, коли я забронював вечерю, запросив 10 людей і один з учасників був режисер документальних фільмів. Він подорожував і приїжджав до нас з дружиною в гості. І це як приклад того, що ми своїм дітям надали можливість спілкуватись з усіма цими цікавими людьми з нашого життя. Це як жива бібліотека цікавих людей. І завжди цікаво проводити час разом і таким чином навчати своїх дітей через спілкування з цими надихаючими людьми, які подорожують світом, роблять цікаві речі. І коли ви тримаєте увагу на цих цікавих людях, вони з'являються в вашому житті. Ще один драйвер – це стати серійним волонтером. Коли у мене є можливість волонтерити, я це роблю. Мій перший досвід волонтерства був через жінку, яка з Африки, яка волонтерила для купи інтернатів. Вона повернулася до Австралії, щоб навчатись. І вона хотіла після навчати повертатись в Африку для того, щоб продовжувати змінювати світ. Наприклад, як школа поряд з Кіліманджаро, і ці школи вона відбирала найбідніших дітей. І нарешті хтось допоміг їй написати цю книжку. Вона починала з, я читав цю книгу, в ній вона описує, що з трьох дітей, учнів, ця школа виросла до 800 за 10 років. І, наприклад, у них не було маркетингового бюджету, і я, оскільки в мене була гарна мережа, я допомагав створити їм цей маркетинговий бюджет. And I said, well, why don't you come and stay with us and I'll try and organize a few speaking events for you. And that's happened on a number of occasions. Я її запросив до Австралії для того, щоб створити разом. You can see the Maasai tribal gentleman from Tanzania, the lady holding the clarinet. Купу різних івентів, таких як, наприклад, музикальний TEDx. Music concerts called Concerts for Cause. Ми назвали ці концерти заради причини,
And she rediscovered her enjoyment of music when she started helping charities. And if you go across to the picture on the right, it's actually Carnegie Hall in New York. Ви бачите Comedy Hall в Нью-Йорку, де relocated to New York through a long series of these productive accidents that I often talk about. І це приклад того, як музиканти в Нью-Йорку опинились саме завдяки цим життєвим обставинам, які їм допомогли мігрувати туди. І подібні можливості презентуються, коли ми працюємо з лікарями без кордонів, з ООН, з різними організаціями, які дають волонтерські можливості. І зараз Україна дає такі можливості, і Сирія дає такі можливості. Мені дуже подобається музика, класична музика, і якось я зміг поїхати до Танзанії і побачити тих студентів, які вчили цієї школи і ставали потім класичними музикантами. Тому це як поєднання пригоди і соціальної місії. Потім я розповідав про це на TEDx в Гонконзі. Далі я став куратором спікерів TEDx в Гонконзі. Ще одна організація соціальна, з якою співпрацював, це Resolve. Я в цій футболці зараз. Ідея в тому, щоб створити спільноту з 20 лідерів communities і провести їх через лідерську програму. І я хотів допомогти створити цю програму. Оскільки в мене дуже гарні зв'язки, я зміг допомогти всім цим громадським організаціям стартувати. Якось ми створили документальний фільм про філіппінських жінок. Які допомагали своїм спільнотам. І одна з цих жінок, вона була героїною нашого фільму документального. Вона мала повернутися до Філіппін позавчора, її чоловік захворів, його прооперували, він, на жаль, він вмер. Але цей документальний фільм, він допомагає зрозуміти, як ці жінки допомагають своїм спільнотам. Тут ви бачите афганських дітей, які катаються на скейтбордах. І це фільм про людину, яка створила, він створив цю школу скейтбордистів в Афганістані, де вони вчать дітей кататись на скейтбордах. І Україна – це ще один приклад. На жаль, людство дуже глупо поступає зараз. І, до речі, цей чувак, який зняв цей фільм і зробив цю школу, він сказав, що він фандрейзить для того, щоб розширюватись і підтримувати свою школу, тому що його
уряд Афганістану проти його школи і вважає їх терористами тощо. Бачите мене тут на цій фотографії і моїх колег зі школи MBA, і ми тут фандрейзимо для тієї школи скейтбордистів в Афганістані. На своїй роботі я також зустрівся з купою цікавих людей, і тут дуже надихаючий чувак з Канади, який робить картини. І також займається волонтерством для безхатченків. Вони роздають їжу безхатченкам. Lift about 200 or 300 people out of homelessness, and so he's a really inspirational guy. He's a guy in the baseball cap at the back there. You know, apart from volunteering and going to events, I play a lot of sports and try to make travel part of that. Like even playing tennis in Hong Kong led to meeting really interesting people from all around the world. You know, even it turned into adventures in Japan, and they can continue to now. Taking my electric skateboard and riding to work in Japan has become, you know, a recurring theme. You know, sometimes my children come with me. Being on the BMX bike and mountain bikes has also been a recurring theme. Sometimes these productive accidents hurt, like I broke my collarbone a few years ago and it slowed me down, but maybe it wasn't such a bad thing because it gave me time to write the book, you know, so I had to refocus on that, and it took a lot of energy to do that. The other thing that you probably, I'm sure you appreciate, is the value of stories. This was a kind of a revelation for me. I won't talk about it too much, but these are five of my uncles that went to World War II. All, you know. І це п'ять моїх дядів, які пішли на Другу світову війну, і вони всі вижили. І тільки двоє з них прочитали цю історію, тому з моєї точки зору, тому коли ви описуєте свою історію, це те, що залишається. І допомагає вам знаходити нові повороти в своєму житті. Basically, they're encouraging children to interview their parents and grandparents and to create this. І цей проєкт Story Corps, вони допомагають дітям і внукам робити інтерв'ю зі своїми батьками і бабусями, дідусями. І це один з найкращих TED-виступів, які я бачив. Sending any of the money back to Tanzania to fight poverty through education. Це проєкт зі збору кришечок, які вони збирають, обмінюють на гроші, і потім гроші відправляють в Танзанію. Потім ще одна можливість – це зустрічати з людьми через LinkedIn. Я стартував з креативними ранками в Нью-Йорку. Коли на цих креативних ранках було по 100, по 200 людей, я подумав, буде круто з ними з усіма занетворкатись. У нас з дружиною 4 дитини. Тому дуже добре, коли у вас класна така сімейна ситуація, коли ви здатні стабілізувати себе і робити всі ці пригоди. Бо в нас є ресурси, в нас є інвестиції і можливості. Тоді ви можете запитати себе, що я роблю з часом, з ресурсами, як ми інвестуємо всі ці ресурси, щоб користуватися своїм часом і енергією мудро. Отже, я повторюю, що моя ключова ідея, яку я поділився з вами, це розміщуйте себе, ризикуйте, щоб створювати продуктивні випадковості,
Довіряйте процесу, довіряйте собі, що це може створитись, і щасливий збіг обставин дійсно можна створювати самим собі. І під час свого дослідження я in Google for planned happenstance, it highlights that there's five key ingredients. Якщо ви пошукаєте цю фразу planned happenstance, ви побачите всі ці інгредієнти: настойчивість, цікавість, гнучкість, оптимізм і ризикованість. І все це відгукується мені, тому що це моє життя. If some things aren't working and just redirect your attention in a new way, being optimistic that Тойчивим, щоб рухатись в заданому напрямку, бути оптимістичним для того, щоб насолоджуватись життям, і потрібно бути ризикованим для того, щоб знати, що ви... Ми не говоримо ризикувати своїми сім'ями, але маленький-маленький ризик – це буде дуже добре. That's my QR code. If you scan that QR code, that should go to my LinkedIn profile, I believe. So, якщо ви цей QR-код відскануєте, це призведе вас до мого профілю. Це моя книжка. Yeah, let's stay in touch. And anytime, you know, if any... То я дякую за запрошення, будь-які ідеї, якщо ви бачите можливість співпраці, зв'язуйтесь зі мною, ми з вами сьогодні засіли насіння, і воно має дати сходи, то будучи зустрічі, я щасливий з вами побачитись. Записуйте свої історії і діліться ними. Це дуже важливо. Один мій друг мені надав дуже гарну пораду. Він сказав: створи Google Doc та записуй кожного дня маленькі історії, які з тобою стаються. І коли я вже закінчив працювати в Гонконзі, я відкрив цей Google Doc, і я побачив, що там була ціла історія про моє життя. І, можливо, колись в мене буде ще одна книга про зустріч з Україною, наприклад. Буде продовження. Дякую вам.